Спортсмени віком від 4 до 18 років змагалися у суботу 22 січня, розповів віце-президент Ліги ТМС Сергій Погосян. Нам рік, тобто в 2021 році ми провели 4 чемпіонати, в цьому році заплановано 6, це перше. У нас є так рейтинг, тобто якщо дитина в цьому рейтингі займає перше місце, то літом ми пропонуємо їм безкоштовний відпочинок та тренування. Крім того, у нас на цьому турнірі ми підписали понад 12 спортсменів, тобто це наші амбасадори, які будуть представляти і Україну, і Лігу ТМС за кордоном. Тобто у лютому, 14 лютого у Римі відбудеться чемпіонат Європи ABGJF, і наші спортсмени там будуть приймати участь. Дорослі також мають можливість підписатися на договір з нашою лігою та представляти лігу і країну на міжнародних змаганнях. Другого дня турніру, 23 січня, на татамі у Запорізькому палаці спорту «Юність» боролися за першість учасники віком від 18 років. Спортсмени з Кривого Рогу Юрій Фролов каже, 6 років опановує джиу-джитсу. У турнірі TMS Ukrainian Cup боровся у поєдинках в двох категоріях. У своїй віковій категорії, тобто це Мастерс 1 і молодіжній, найпопулярніші, там і там переміг. Так, до фіналу не дійшов, але друге-третє взяв. Оскільки я вже занадто дорослий, приділяв увагу занадто мало, але тричі на тиждень намагався тренуватися. Хотілося б, звісно, без перерв, щоб це був основний вид заробітку. Ніби можливо. Потрібно тренуватися. Я повністю їм задоволений, тому що він одночасно боровся у двох категоріях. Мастерс – це люди, які старше 30 років, та по дорослим до 30 років. Це дуже важко, та він ще одночасно боровся. Він не встигав відновитись, та його вже визивали на другий килим. І він показав дуже гарну боротьбу. Перемог в нього більше, ніж поразок, то я їм пишаюся. Вперше на турнірі з джиу-джитсу з'явилася нова категорія – пара джиу-джитсу, де змагалися четверо параатлетів з інвалідністю, розповів куратор напрямку Ліги ТМС з пара джиу-джитсу Артем Кузьміч. Ліга ТМС відкрила категорію пара джиу-джитсу. Ліга ТМС відкрила категорію пара джиу-джитсу для всіх українців абсолютно безоплатно. Це вдалося. Ми взяли досвід просто світовий, який я привіз із Бразилії. Зробили категорії класів мобільності і знайшлася перша пара спортсменів – дві дорослих людини. Вони з ампутаціями рук боролися. Клас називається «Клас Д». Вони між собою боролися і також там один із параатлетів виявив бажання взяти участь у відкритій категорії. Параатлет із Києва В'ячеслав Лісніковський каже, у спортивних єдиноборствах бразильського джиу-джитсу 5 місяців. У цих змаганнях бере участь вперше. Мені було 18 років, був нещасний випадок. Через цей нещасний випадок там врятувати руку вже було неможливо. Ну, було прийнято рішення її ампутувати. А я в своєму знайомому побачив відео, де на телеканалах плюс Ліга ТМС знімали про Артема відеоролик, де він виграв чемпіонат. Переглянув, побачив його настрой і сам вирішив спробувати себе в бразильському джиу-джитсу. Поки це все був досвід, змагався і в категорії пара джиу-джитсу, змагався і в своїй ваговій категорії, 100+, там, з атлетами. Спробував, мені сподобалось, взяв досвід, буду знати, над чим мені працювати. Головне – зробити це перший крок уперед, а далі все прийде. Тобто потрібно не боятися. Наші хлопці та дівчата показали дуже крутий рівень джиу-джитсу, адже Запоріжжя є, я думаю, так, якщо можливо, це буде етично сказати, не останнім місцем в Україні, де роблять джиу-джитсу, бразильське джиу-джитсу. За словами віце-президента Ліги ТМС Сергія Погосяна, протягом двох днів змагань із бразильського джиу-джитсу спортсмени вибороли 681 золоту, срібну та бронзову медалі. Зокрема, учасники від 4 до 18 років отримали 492 нагороди, а віком від 18 років – 189. Дар'я Пасічник, Владислав Киящук. Новини на Суспільному. Запоріжжя.